Інформацію в Тячівському архіві накопичували не одне десятиліття. Запрацював він у повоєнні часи у 46-му році минулого століття. Більшість документів – це фонди виконавчих комітетів, органів державної влади, фінансів, органів статистики, державного контролю. У архівному відділі районної державної адміністрації зберігається 45 тисяч одиниць зберігання. Це можеш подивитися от прикази директора по Солонецькому суглобруднику. Це є одна одиниця, щоб всі зрозуміли, що скільки тут папок зберігається в цьому приміщенні, в цих сховищах. От 45 тисяч одиниць. Це приблизно, якщо би десь у кілометражі, це десь буде на протяжність до кілометра, якщо би розкласти ці всі одиниці, і щоб зрозуміло. Документи відображають встановлення колгоспів, будівництво, період незалежності України. Кожен рік архів виконує до 1500 запитів юридичних і фізичних осіб. Цікавляться історією Тячівщини і письменники, однак більшість звернень переважно соціально-правового характеру. Тобто людей цікавить їхні, де вони працювали у колгоспах, на заводах, інших підприємствах, які були радянського періоду, які сьогодення. І при певних обставинах власники міняються, все, а документи залишаються. До 1961 року архів підпорядковувався районному відділу внутрішніх справ. З 92-го його реорганізували в архівний відділ Тячівської РДА. У розширеній площі архівосховища вже давно була потреба, кажуть у відділі. Приміщення, якому ми зберігаються документи зараз, воно вже перенасичено на 130%. Ми не мали змоги приймати документи Національного архівного фонду від джерел формування цього фонду. До цього часу в сільських радах зберігаються документи, не здані з 2000-х років. Зараз це дасть змогу нам розширити, розширення площ дасть нам змогу приймати ці документи. На програму розвитку архівної справи у районі торік виділили 90 тисяч гривень, ще 60 вже цього року. Зараз у нових приміщеннях сучасний ремонт, також закуплені стележі та коробки для зберігання документів. Привітати з новосіллям працівників архівного відділу завітало керівництво району, а також колеги з інших районів області. Хто з цим працює, знає, скільки в нас було проблемних питань, не було де зберігати, люди зверталися, де знайти свій стаж, свої роки, які їм не вистачає до пенсії. Ну, я рахую, що це дуже добра справа, що вона є сьогодні зроблена. За 3 роки така робота зроблена, і це є історія Тячівщини. Це є історія міста, району, і всі будуть знати, і документи в належному стані будуть зберігатися. На добру згадку про подію директор Державного архіву Закарпаття вручив керівництву району копії архівних документів з історії Тячівщини, датованих 15 століттям. Це на згадку вам. Про те, що був такий лист, він у нас зберігається в Державному архіві в оригіналі, це є фотографії. Ну і головна подія, на яку в районі чекали з нетерпінням – перерізання червоної стрічки. Поаплодуємо і вперед! Тож вже у цих приміщеннях буде накопичуватись новітня історія Тячівщини.